Гомбовці – смачний традиційний десерт із Закарпаття. Саме тут готують гомбовці на пару дуже часто. Блюдо має угорське коріння. Мені ще не довелося скуштувати його в Угорщині, але закарпатські газдиньки готують їх дуже смачно. Тепер я маю файний рецепт парових гомбовців і хочу поділитися усіма тонкощами з вами. Цей десерт підійде для тих, хто слідкує за вагою і при цьому полюбляє солодощі. А ще є інший рецепт – гомбовці з сиру. Вони дуже ніжні і просто тануть у роті. Якщо цей рецепт вже готовий, зараз ви побачите посилання на екрані. Не біда, якщо ви не маєте пароварки. Я теж її не маю, тому будемо використовувати підручні засоби – металеве сито та каструлю. Для приготування нам знадобляться такі продукти. Розбиваємо яйце, додаємо сіль та цукор. Все перетираємо за допомогою вінчика. Збивати не треба, просто ретельно перетерти. Додаємо молоко кімнатної температури, можна трохи тепліше. Далі вливаємо олію. Це не обов'язковий компонент, його немає у класичному рецепті, але я робила гомбовці з олією і без. І все ж таки тісто з олією мені сподобалося більше. Додаємо 300 грамів борошна, дріжджі та дрібку розпушувача. Розпушувач теж не є обов'язковим компонентом, але я завжди його додаю у дріжджеве тісто. Тоді воно виходить повітряне, як пух. Все добре перемішуємо. Залишки борошна, а саме 200 грамів, просіюємо на поверхню та викладаємо тісто. Продовжуємо заміс тіста руками. Якщо ви замішуєте тісто в тістомісі, то кладіть одразу всю порцію борошна. Розподіл потрібен в разі ручного замісу. По консистенції тісто повинно бути не тугим, а навпаки максимально м'ягким. Тому вимішувати тісто треба до тих пір, поки воно перестане липнути до рук і столу, не підсипаючи борошна. Хто часто працює з дріжджевим тістом, добре знайомий з цією особливістю даного виду тіста. Подивіться, яке воно м'якеньке. Округлюємо тісто, змащуємо миску невеличкою кількістю олії і кладемо тісто в миску. Не забудьте закрити тару кришкою або плівкою. Залишаємо тісто для підйому. Зараз ви бачите прискорену зйомку. Дивіться, які пухирці. Це ознака доброго бродіння і вдалого тіста. Тісто виросло у 2-2,5 рази, тоді воно готове для приготування. Я поділила тісто на 2 шматки, тому що хочу показати вам 2 варіанти формування кіл для ліплення гомбовців. Кожна хазяйка підбере самий зручний для неї варіант. Всі вони вам знайомі. Перший варіант. Можна розкачати пласт з тіста товщиною 5 мм і вичавити любим зручним для вас інструментом коло. Я роблю це за допомогою невеличкої тарілочки. Приблизна вага такого кола дорівнює 65 грамів. Діаметр – 10 см. Другий варіант – це розділити тісто на шматки, сформувати з них кульки, а після того розкачати його до зручної товщини. Якщо роблю у такий спосіб, то зазвичай шматки тіста виходять по 75-80 грамів. Обов'язково додивіться відео до кінця, тому що в процесі я розкажу важливі нюанси. Щодо начинки. В класичному варіанті начинка парових гомбовців – це сливовий леквар, варення чи консервовані сливи. Але зараз готують різноманітні начинки. І цій темі я присвятила коротеньке відео. Посилання на нього зараз на екрані. А зараз я покажу, як ліпити гомбовці. В центр кола кладемо, наприклад, густий джем та формуємо кулю. Скругляємо її, прокатавши по столу долонькою. Важливий нюанс – не ліпіть одразу всю партію гомбовців, тому що вони не повинні проходити розтійку, тобто не треба давати гомбовцям підніматися. Треба зробити партію гомбовців стільки, скільки влізе в сито або пароварку, і одразу класти їх готуватися. Якщо дати готовим виробам піднятися, то після приготування вони будуть мати не зовсім апетитний вигляд. Приготування. Якщо ви маєте пароварку, то змастіть піддон вершковим маслом та викладіть гомбовці. Готуйте 15-17 хвилин в залежності від розміру виробу. Але зазвичай у домашніх умовах їх готують, використовуючи звичайну каструлю і металеве сито.
У каструлю наливаємо воду, кладемо щось металеве на дно, щоб зафіксувати сито над водою. Доводимо воду до кипіння, зменшуємо вогонь до стану легкого кипіння. В мене індукційна плита, котра має 9 ступенів нагріву. Я зменшую на п'ятірку. Змащуємо сито вершковим маслом чи рослинною олією і викладаємо гомбовці так, щоб між ними був проміжок не менший, аніж 4 см. Одразу накриваємо каструлю кришкою і засікаємо час. В жодному разі не відкривайте кришку завчасно, інакше гомбовці впадуть і не будуть такими повітряними. Зазвичай гомбовці подають гарячими, зверху рясно политими вершковим маслом і присипаними горіхово-цукровою крихтою. І я так роблю. Смакота неймовірна. Сподіваюся, вам сподобається ця закарпатська страва. На цьому в мене все. Побачимося в наступному сюжеті. З любов'ю, ваш Кукіш.